От це, ось, до речі, яскравий приклад імітації охорони заказнику. Просто шикарний. Олег Ляткін ось уже багато років веде запеклу боротьбу з чиновниками всіх рівнів, вимагаючи, здавалось би, елементарного виконання природоохоронного законодавства. 31-річний еколог викриває факти варварського видобутку чорнозему, торфу, бурштину, піску, крейди на заповідних територіях України. Як ось цьому глухому селі на Харківщині. Колись це було крейдовою горою, на якій росли рідкісні рослини з червоної книги. Перемога буде остаточною, коли оштрафують тих, хто знищив цей заказник. Голова сільради, як мінімум, зрозумів, що заказник треба охороняти. Захист української природи для Олега не пусті слова. Він живе цим. З дитинства мріяв працювати біологом і досліджувати загадковий світ тварин та рослин. Та вже на першому курсі біофаку зрозумів, що поки не час наукових досліджень. Вже студентам він допомагав єгерям боротися з браконьєрами. Молоді, дурні були. Лізли між загонщиками та мисливцями. В наш бік навіть стріляли. Тоді це перетворилося в справжню партизанську війну. Ляткіна бояться в багатьох заказниках, заповідниках та національних парках України. Він не відстане від чиновників, допоки ті не відреагують на екологічні злочини. Саме йому та його колегам з печеніг вдалося відстояти один з великих національних парків України – Дворічанський. Це результат 3 років боротьби, щоб заповідні землі не виводили з-під охорони держави. Якщо уявити, що завтра сюди приїде екскаватор і почне тут все руйнувати. Гадаю, будь-яка адекватна людина, побачивши це, як мінімум обуриться. Так вийшло, що я можу щось зробити. От і роблю. Олег не розуміє, як люди можуть залишатися байдужими до знищення природи. Якось цих реліктових дібров по всій країні. Адже разом з дубами зникають цілі види рослин та комах. 200 років йому точно. Це саме заради таких реліктових дубів і створювався Донецький нацпарк «Святі Гори». Більшість кампаній на захист довкілля – це альтруїзм екологів-печенігів. Лише зрідка вдається вибороти якийсь міжнародний грант. Тож Олег іронічно називає себе з однодумцями безсребрниками. Утім, інакше свого життя вже не уявляє. Піти у політику або через Верховну Раду захищати довкілля не хоче. Вважає, що на своєму місці робить значно більше. Ось у цих самих пеньках і є різниця між нашим і здоровим європейським суспільством. Якби суспільство, яке могло б припинити цю рубку, було б консолідованим, цієї рубки не сталося. Рубка не состоялась, но... На відміну від Європи, де політики по-справжньому переймаються захистом довкілля, в Україні чиновники здебільшого бачать в природі джерело свого збагачення. Олег сподівається, що рано чи пізно це зміниться, і що він, лицар довкілля, як його іноді називають у Харкові, цьому сприятиме. Бодай заради майбутніх поколінь.